А в Оболонському суді столиці почали допитувати свідків у справі про державну зраду Віктора Януковича. Прямо зараз там виступає Арсеній Яценюк. На початку 2014-го він був головою політради партії «Батьківщина». Також свідчити сьогодні має міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Сам Янукович через своїх представників заявив, що хоче особисто допитувати тих, хто звинувачує його у державній зраді. До того ж, адвокатами Януковича знову стали Віктор Сердюк та Ігор Федоренко. Раніше вони вже захищали його, однак потім Янукович відмовився від їхніх послуг. У будівлі Оболонського суду посилені заходи безпеки. Правоохоронці перевіряють речі присутніх. Віктор Янукович пішов на те, щоб продовжити неконституційно термін перебування іноземних військ, а саме російського Чорноморського флоту, на території української держави до 2042 року. В тому числі і це рішення призвело до незаконної анексії української території. І під цим рішенням стоїть підпис президента Віктора Януковича.